Ну, зараз вам покажу. Такий Ваня. Гербу України на правій руці Олександра Зарви близько 20 років. За татуювання я ще набив, не пам'ятаю, в віці, певно, 17 років. Уже тоді, каже, був затятим патріотом, навчався на першому курсі університету. Являюся патріотом, а Котигорошку зараз тільки починаю розуміти, що Котигорошку, він маленький, як наша країна, а бореться з такою великою країною, як Росія, агресором, тобто з тим самим змієм. І він його переміг, і ми мусимо його перемогти. Щоб перемогти ворога, який вломився у нашу країну, Олександр, розповідає, у 2015-му залишив роботу ливарником на Хмельницькому заводі і пішов до війська. Служив у Луганському прикордонному загоні, у квітні 22-го на Харківщині з двома побратимами потрапив у полон. І там, каже, через герб та інші патріотичного змісту татуювання постійно був у центрі уваги охоронців. Хотіли, щоб ми їх, щоб я їх постирав, давали кирпич, я відмовлявся від цього, я сказав, що я не буду цього робити. Били, знущалися, але я не допустив того, щоб зробити це. За 21 місяць російського полону, каже, втратив 40 кілограмів ваги і не має жодного неполаманого ребра. Терпів. Терпіння саме головне було. 3 січня цього року Олександр опинився серед 230 обміняних з російського полону. Привіт, хлопці! Не довіриш? Цього дня для Олександра у межах програми реабілітації влаштували відвідання виставки одеського художника Стаса Жалобнюка у Хмельницькому обласному художньому музеї. На центральних творах серії, розповідає науковиця Ольга Нісміянова, зображено види крізь приціл зброї. Людина завмирає, вона не розуміє, це вона дивиться в цей приціл, чи ворог через приціл дивиться на неї. Прикордонник має намір продовжити службу, а ще додати татуювань. Певно, що оцей рукав заб'ю вишиванкою, а далі буде видно. Олена Кеміняш, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.